Дві закордонні виборчі дільниці, де українці зможуть віддати свій голос на майбутніх виборах президента, утворено в Республіці Білорусь. У нашому МЗС кажуть, що до відомства наразі не надходила інформація про існування проблем на білоруських дільницях. Один із пунктів для голосування знаходиться при посольстві України в Білорусі, інший – при консульстві в Бресті. Поза тим, згідно з процедурою проведення голосування за межами України, працівники українського міністерства звертатимуться до білоруських колег з проханням забезпечити належну охорону закордонних дипломатичних установ України і вирішувати всі проблематичні питання, що виникатимуть в процесі волевиявлення громадян.